Рачевича. Винуватці сутички про цей епізод воліють не говорити. Те, про що вдалося дізнатися нам, начебто чорногорець весь матч пресував Лисенка і, зрештою, Володимира нерви не витримали. За агресивну поведінку суддя миттєво показав йому пряму червону картку за чверть години до фінального. Безусловно, його чекає наказання. Що би там не